Говоримо про прекрасну ініціативу. Знаєте, коли ми всі стежимо за корупційними скандалами, МСЕКами і так далі, в нас триває війна, наші військові тримають оборону, а разом з військовими їхні чотирилапі службові собаки, наші захисники на чотирьох лапах, хвостаті. І прекрасна ініціатива від благодійного фонду «Хвостата банда», які запустили новий проєкт зі збору коштів на засоби для від паразитів для службових собак. Мета цього проєкту – забезпечити засобами від бліх та кліщів 200 службових собак. І разом з партнером «Онер» Хвостата банда випускає грамоти для песиків. З їх допомогою кожен власник, улюбленця, може відзначити цікаві моменти, які дарує їм улюбленець, і тим самим допомогти службовим собакам. Отримані кошти від продажу грамот будуть направлені на їхні потреби. Кожен бажаючий може придбати для свого улюбленця 5 ексклюзивних грамот і в такий спосіб допомогти службовій собаці не померти від укусу кліща. Це надзвичайно важливо, адже тренування однієї службової собаки триває 2 роки. Смерть від укусу кліща може настати за кілька днів. Тож Хвостата банда звертається всіх підтримати ініціативу, допомогти розповсюдити інформацію щодо збору на потреби сміливих хвостатих наших захисників. І ми про це говоримо із співзасновницею фонду «Хвостата банда» Катериною Левик. Катю, доброго вечора. Так. Доброго вечора. Ще раз скажу, що на фоні останніх подій це приємна новина і дуже приємна ініціатива. Але от скажіть мені, будь ласка, ми бачимо там хабарів, мільйони доларів. Невже держава не може забезпечити засобами від паразитів службових собак, ті, які поряд із військовими несуть службу? Дивіться, це наш, по-перше, хотіла розказати, це наш другий вже проєкт допомоги службовим собакам. Перший – це був службові аптечки. Тобто військовий солдат, коли зі своєю собакою, побратимом хвостатим, служить, у собаки немає аптечки. Тобто собака ранилась, будь-що могло трапитись, а солдат віддає свої ліки. Тому ми розробили аптечки разом з ветеринарами і покрили саме для собак Збройних сил України, Національної гвардії та також пенітенціарної установ. А потім виникло, тобто у нас ці аптечки були з обробками від паразитів. А потім виникло, що обробки ми один раз надали з аптечками, а обробляти тварин треба кожних 3 місяці, якщо це саме паразит, протипаразитарними апаратами, такими як Бравекта. Звичайно, такого також нема. Тобто держава не може, на жаль, забезпечити собак. Тобто собаки завжди були не на часі, особливо в період повномасштабної війни. І ми вирішили, що це наша задача – допомогти саме хвостатим військовим, так кажучи. Бо одна таблетка, вона дійсно дорога, тобто і обробка на 3 місяці. Чому нас дуже питали часто, чого ви обрали найдорожчий препарат? Бо, по-перше, він на 3 місяці. Собаки дуже часто бувають у ротації, і не можна обробляти їх там кожні 4 тижні, просто не встигають там. І можна пропустити обробку, а знаєте, там 2 дні, 3 дні вкусив кліщ і все. Тобто собака помирає за 7 днів, а готується дійсно 2 роки. І тому ми обрали такі препарати, які показали свою ефективність. Звичайно, держава просто не зможе забезпечити якісними обробками. На жаль. Не зможе або не схоче. Нема на це часу. Собаки не на часі. Так, собаки не на часі. Давайте подивимося просто для кого ці збори. Ми всі знаємо і милуємося собаками, які несуть службу разом з військовими, розмінування, сапер. Вони так само гинуть і на полі бою, і на прифронтових територіях. І вони так само потребують нашого захисту і підтримки. Ось одна військова собака. І далі ми продовжимо вже про сам проект, як до нього можна долучитися.
Так. Чи знаєте ви цього чотирилапого вояку? Хто це є? Так, звичайно. Це наш один з останніх підопічних Одін. Ми познайомилися з його власником, кінологом, кінолог Самбіру, який дуже активно вів свої соціальні мережі і просив на корм для собак надовго. Тобто корм також якісний, повноцінний. Це дуже велика потреба, я вважаю, таких собак, які несуть службу. І ми зв'язалися з ним і запропонували, що ми можемо його також допомагати, тому що це наше направлення допомоги. І якось ми ж з ним вже декілька місяців точно останні допомагаємо і обробками. От нещодавно передали, якраз виставили сьогодні звіт. Йому річний запас бров'якта. Тобто він і його чотири побратими хвостаті можуть бути забезпечені до кінця року, до кінця, мається на увазі, на рік, а не до кінця 24-го року, якісними обробками. Тобто ми можемо не переживати, що Одін зі своїми побратимами може допомагати нашій країні нести службу. Так, тому що вони ж не можуть поскаржитися, правильно? Вони не можуть написати рапорт, вони не можуть написати звернення, вони можуть звернутися до волонтерів. Для цього є їхні опікуни і для цього є хвостата банда. Тепер розкажіть, так, в нас є, Боді, давай покажемо фотографії. Так, це якраз наші чотирилапі захисники. Кому збирає хвостата банда кошти і кому передає антипаразитні засоби? Так, оце ви. Це ми з аптечками якраз, так. Це ми з аптечками. Собака Алмаз, це собака-сапер, якраз на розмінуванні Алмаз на фотографії. Там, про нього також дуже багато хто чули. Просто багато хто знає пса патрона, а такі собаки залишаються, на жаль, в тіні. І ніхто не чув про них також. Але це також популярне. Це також от Алмаз на фотографії. Угу. Це ми передавали. Так, ну а це безпосередньо вже от ваша акція. Так, оце розкажіть, будь ласка, як це все працює? Ну, зараз у нас донатами йде, це не секрет, дуже погано. Люди, ну, не то, що втомилися, але просто, щоб задонатили, це важко. Тому ми якось намагаємося зацікавити людей, як отримати щось корисне, цікаве і допомогти безпосередньо собакам. Тому ми з партнерами Орнер, це виробник ексклюзивних подарунків, сувенірів. Ми зв'язалися з ними, запропонували зробити щось цікаве. І якось виникла ідея створити грамоти для хвостиків. Тобто кожен може подарувати, порадувати свою собаку. Тобто для багатьох собаки, да й та кішечки – це діти. І вони, як своїх дітей, петперенти, це є таке популярне слово, можуть нагородити своїх песиків грамотами. Тому і виникла така ідея, тобто ти даруєш своїй собачці, і за це службова собака, яка захищає твою собаку, можна так сказати, отримує бров'якта. Тобто одна грамота коштує 299 гривень, і прибуток весь продаж, він йде саме на службових собак. Тобто я, якщо видно, у мене навіть грамота, я підготувала, вся інформація навіть розписана про проєкт, на кого воно йде, ну, які в комплекті, тобто 5 грамот, це в одному комплекті грамотів для песиків. Знаючи, ті грамоти потрібні домашнім улюбленцям, але це така... батькам. Ну, ви знаєте, і дітям також. Дітям не завжди, коли маленька дитина, їй не завжди ті грамота і потрібна, як грамота потрібна для батьків. Тут те саме. Тобто можна нагородити. Навіть якщо в тебе немає улюбленця, можна прийти в гості до того, у кого улюбленець є, і подарувати йому грамоту. Чого б і ні. Тобто і тим самим ти задонатив гроші для службових собак, ну і приємно зробив собаці. Тобто це цікаво, я вважаю. Так, ще би до грамот, знаєте, які смаколики додавали, це було взагалі, я думаю, що собаки би більше потішилися. Так, скажіть, скільки вже людей долучилося до цього проєкту і ну, яка кількість домашніх улюбленців отримали грамоти? Ну, ми тільки стартували нещодавно з цим проєктом, тобто ми зараз його просуваємо, бо, на жаль, тобто, в європейських країнах воно більш якось, як можу сказати, популярне. У нас люди ще не звикли те, що собака може бути дитиною,
і купувати її грамоти. Але потихеньку у нас просто нема точної кількості продажів, бо ми тільки у другий тиждень як активно почали просувати це все. Але донати йдуть. Не так, як хотілося, але йдуть, і сподіваємося, що більше людей після того, як побачать, захочуть ще купити, бо треба купити. Ну, скажіть, от приблизно яка кількість службових собак потребує цих засобів, чи відомо вам? Так, звичайно. Ну, взагалі, наразі 400 собак Збройних сил України, 50 собак Національної гвардії і 100 це пенітенціарних установ. Але одночасно 200 собак несуть службу, тобто 200 собак в ротації. І це виходить 200 собак точно, 200 обробок на 3 місяці. Це величезні кошти, які, на жаль, я ж кажу, держава не виділяє, це дуже треба. Бо кліщі, якщо раніше кліщі були влітку, там весною і на початку осені, то зараз кліщі є навіть взимку. Тобто не те, що ми взимку робимо паузи і собаки навропляються. Треба 24 на 7, щоб обробка діяла всі 12 місяців. Інакше може бути горе. Просто хто стикався з укусом кліща, той розуміє, що собака може. Ну, померти дуже швидко. У мене, наприклад, собаку вкусив кліщ, і це треба сидіти з собакою постійно. Це не те, що я не обробляла. Я якраз там був проміжок часу, який не встигла. Це чого обробки ми брали на 3 місяці. Тобто це точно гарантовано. Військовий встигне обробити собаку. Тому ми дуже сподіваємося, що люди захочуть допомогти службовим хвостатим. Бо вони так само, як і хлопці, і дівчата, військові несуть службу, проте вони не можуть просити про допомогу, на жаль. Так, не можуть просити. Для цього є люди, яким собаки довіряють просто безмежно. Так, в нас є так відео з песиком, який, може, знаєте, як його звати, який теж отримав грамоту, правда, не розумію, що таке, за що його нагородили. Буданчику, ну давай покажемо 30-30. А це, до речі, актриса Леся Самаєва. Так, своїм улюбленцем Так, вже так. отримала. Вже отримала грамоту, вже її Вже пес отримала задоволений. грамоту, так. Не розуміє, що відбувається. Ну так, ну Так, так. вона наш амбасадор, можна сказати так, бо вона, коли побачила грамоти, сказала: надсилайте мені, І я побільше. хочу їх. Так, бо ми з нею знайомі, вона дуже підтримує нас, ми дуже їй вдячні. Так, і ще один так нагороджений. Так, це якраз це мій пес. Ага. І грамота. Так, це мій Бруно, якраз грамота. Оця грамота, я щоб її показати за нюх-нюх справи, бо Так, як і не нагородити? якщо вам здається, знаєте, що ну, треба дбати про військових, про людей, то ви дуже сильно помиляєтеся, тому що військові, які служать із чотирилапами, для них це дуже важлива підтримка. Ну, власне, вже є фідбек від військових, які отримали подарунки, отримали засоби від хвостатої банди. Давайте подивимося. Всім привіт! Хочу передати величезну подяку благодійному фонду «Хвостата банда», також проект «Річний запас» і «Песики Фест» за те, що допомогли збирати, придбати, передати нам річний запас браветів. Ви найкращі просто. Один, ти що на то скажеш? Один довольний. Штей, зіць, служи. Штей, поклон. Кажи дякую. Кажи дякую. Кажи дякую. Ай, браво! Ай, умніца! Ти куди вкрав браветів? Вітай! Один! Давайся! Давайся! Ось так, чотирилапий захисник Одін, який так само потребує підтримки. Ну і так дякує волонтерам. Якщо ви хочете, щоб вам службова собака подякувала, то підтримайте. Тепер скажіть, як можна долучитися до цієї ініціативи і де?
По-перше, це можна зайти на сайт Орнеру, чи можна просто в гуглі вбити грамоти для песиків. Таких аналогів в Україні ще немає, тому точно знайдете. І замовити ці грамоти на сайті, або написати нам в соціальних мережах Вистата Банда, в Інстаграмі чи в Фейсбуці. Ми допоможемо придбати, надіслати. Тільки пишіть, тільки виявіть бажання, а ми все підкажемо. Це дуже важливо. Так. Грамоти дуже, дуже класні. Я вважаю, що задонатити, зробити корисне, приємне – це такий меч, який варто зробити точно. Так, бо ну собаки, що ж. Собаки. Так, ну що ж, бачите, приємне собі, корисне для службових собак – це теж важливо. Дуже, дуже прикро, що, на жаль, службові собаки не отримують належної допомоги від держави, від Міністерства оборони. Ну, не розумію, це надзвичайно прикро, але можна цю ситуацію покращити, якщо ви долучитеся до прекрасного проєкту. Катю, я вам дуже дякую і сподіваюся, що наші глядачі, особливо ті, які мають улюбленців, то вони відгукнуться, отримують грамоту, а тим самим закуплять кошти для наших захисників чотирилапих. Так що я вам дякую за класну ініціативу, веселу і таку світлу на фоні того всього, що несеться. Так. Катя, дякую вам. Так, Катя Левик, співзасновниця фонду «Хвостата банда», і «Хвостата банда» збирає кошти на протипаразитні засоби для службових собак. Кількість ви знаєте, їх дуже багато. Не одним псом-патроном живе Україна. Так, наші є Одін і ще багато прекрасних чотирилапих. Ну, а натомість ви отримаєте прекрасні грамоти для свого улюбленця. Дякую, дякую, Катя. Дякую. Успіхів вам і тихого, спокійного вечора.